по ЖК Львівському разом зі мною ось. Цей ЖК почали будувати в 13-му році, мабуть, я не, точно не буду, але я вже з 14-та тут, і тут багато будинків побудували вже потім, як я вже був, коли їх будували. А були оці перші будинки по вулиці Львівській тут і по Волошковій. Перші будинки побудовані, от вони, ось вони, видно. А потім почали будувати інші. Львівський. Тоді так не виглядала і Соборне, оця вулиця тут. Ну, водоканал то був. Не було оцього ні молока, ні інсайта, я не пам'ятаю, салон в штору ці. Ось. Не було тут найтепліше цієї зупинки в світі. Ну і тут всього-всього не було. Парк цей теж збудували потім. Такий гарний парк з алеєю. Сьогодні неділя, вихідний, ну людей мало. Може, мабуть, то що холодно чи ні. Ось людей мало. Ввечері, може, вийдуть. А зараз поки що так. Є люди, ну, не так, я сказав, що багато. Всі будинки були перші побудовані. Львівська 1, Львівська там. Ось по вулиці Львівській. Ось цих будинків не було. Їх вже потім збудували. Ось. Ну, там магазини були продуктові. Ну, по Львівській, ті вони, оці будиночки були. Чотириповерхові їх збудили. Ну, і коли я приїхав. А потім вже розбудовувати почали ще. Ось будинок уже вулиці Волошкової. Це його закінчується, як кажуть. Ось цей будинок великий, ось стіна ще з 1А Львівська. Ну тут за алеєю цей. Ну а так тут. Так. Вулиця Волошкова, тут ярмарки по неділям бувають по цій вулиці. Неділям. По вихідним. Ну, неділю. Буває. Так, це вулиця Волошкова. Ось тут така кухня грузинська. Анчосна. Недавно відкрилася. Там друга вулиця Волинська вже йде. Волинська 9. Оце вже вулиця Волинська. Оце вулиця Волинська, і тут вона йде, і сюди, оце вся вулиця. Ось вулиця Волинська. Ось вона тут. І всі ось тут. Ось так. Я знаю, як цей будинок на Львівській 17 будували. А тепер тут уже оцих кінь-пальто. Тепер повідкривали тут кафе, бари, ось туристичні агенції які, ось кав'ярні, і так салони краси. Ну і так. Ось я знову вийшов на вулицю Львівську. І тут будуються отакі
Танхаузен, мабуть, їх назвуча. І це вулиця Львівська, і найдивися туди, до інсайту туди, до Соборної. Ось Львівська вулиця, ось така тут. Так. Це двір вулиці Волинської і Тернопільської, мабуть.